комбіната «Зоусталь» групи «Медінвест» у конверторному цеху стартував наймасштабніший екологічний проєкт – реконструкція газоочисток конверторів номер 1 і 2. Він передбачає перехід роботи газоочисного устаткування сталеплавильних агрегатів із мокрої системи на суху. Нині тут будують фундамент, аби перенести енергоестокади, щоб на їх місці розташувати електрофільтри. У нас буде сокращення потреблення водних ресурсів. Соответственно, меньше будем технической воды использовать. Основная направленность – это экологические аспекты, это снижение выбросов. За новим проєктом, очищення конверторних газів буде здійснюватися на двох сухих газоочистках на базі електрофільтрів. Також встановлять спеціальні укриття для локалізації неорганізованих викидів у процесі заливки чавуну з очищенням їх на рукавному фільтрі. Технічний проєкт розробила компанія «Прайметалс Австрія», яка поставить усе необхідне обладнання для його реалізації. Генеральний підрядник – «Медінвест Інженірінг». Проект делится на несколько пусковых комплексов. Оборудование основной технологической компании «Прайметалс» уже доставлено на комбинат порядка 95%. Сейчас осуществляются поставки по второму комплексу и осуществляются поставки от украинских производителей. Уникальность нашего проекта в следующем. До этого момента на конверторах существует мокрая газоочистка. Мы единственные сейчас в пространстве мировом, которая меняет мокрую газоочистку на сухую. Усе це роблять, аби знизити кількість викидів. Вони будуть відповідати європейським нормам. Валерія Семчихіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».